вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює для вас Євгеній Голуб. І далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Волонтерському посту для учасників АТО на Миколаївському міжміському автовокзалі 2 роки. Як відзначили свято? Далі у випуску. Миколаївці обурені. Спецліні 102 не працюють належним чином. Проте правоохоронці затверджують інше. Ситуація, що склалась, спробували розібратись і наші журналісти. У Миколаєві відбувся перший фестиваль етнотрадицій «Мрії». Організатори влаштували для городян активний відпочинок, фаєр-шоу та музичні виступи відомих виконавців. Великому тенісу бути вперше після того, як корти були розблоковані та відкриті для пересічних шанувальників спорту, в обласному центрі відбувся тенісний турнір «Миколаїв Дабл Опен». Основні вектори та плани розвитку дипломатичних відносин між Україною та Північноатлантичним альянсом обговорили на черговому засіданні в Києві. У зустрічі взяли участь президент країни Петро Порошенко та члени НАТО. Президент України зазначив, особливо в складний для країни час приємно бачити підтримку зі сторони представників Північноатлантичного альянсу. Вага і роль НАТО ще більше зростає в умовах нових викликів міжнародній безпеці в контексті подій, що відбуваються навколо України. Триваюча російська агресія побудила НАТО, по суті, серйозно активізуватися. Я можу висловити навіть припущення, що НАТО прокинулося, і це надало альянсу друге дихання. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг наголосив, стабільна, суверенна, незалежна, демократична Україна – ключ до євроатлантичної безпеки. Також від імені всіх членів Альянсу він висловив країні подяку за багаторічну співпрацю. Ми відзначаємо 20-річчя з підписання співпраці між НАТО та Україною. Все Північно-Атлантичне консульство прибуло до України, щоб відсвяткувати нашу унікальну дружбу. Ми справді дуже цінимо внески, зроблені Україною в роботу Альянсу протягом останніх 2 десятиліть. У свою чергу Петро Порошенко зазначив, країна планує і надалі розвивати дружні відносини з НАТО. Подібна співпраця стане корисною для обох сторін. Віднині наш пріоритет – інтеграція в євроатлантичний безпековий простір з метою набуття членства в організації Північно-Атлантичного договору. І дуже важливо, що це є рішення НАТО і 29 країн-членів. Також президент зазначив, на Україну чекатиме низка позитивних змін та реформ. Уряд не планує подавати заявку на вступ до НАТО до тих пір, поки країна не стане повністю відповідати всім критеріям членства. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Від сьогодні стартували українсько-американські навчання «Сібриз-2017». Про це повідомили в прес-центрі командування Військово-морських сил України. Навчання триватимуть до 23 липня в північно-західній частині Чорного моря, а також в Одеській і Миколаївській областях. Українські моряки та їхні колеги з країн НАТО планують відпрацювати дії багатонаціонального штабу з планування та введення морських операцій відповідно до стандартів Альянсу, дії багатонаціональних сил під час операції і забезпечення безпеки в Чорному морі. Серед запланованих заходів – водолазні спуски, курс для оглядових команд, злагодження тактичних груп, тренінг по виживанню в бойових умовах для льотного складу, навчання з протикорабельної та повітряної оборони, десантна і річкова операції та інші. Загалом в навчаннях візьмуть участь понад 30 кораблів, катерів та суден забезпечення, більше 25 літаків і вертольотів, а також особовий склад 16 країн світу, включно з Україною, чисельністю понад 3 тисячі осіб. При цьому з українського боку в заходах «Сібриз», крім Військово-морських сил Збройних сил України, візьмуть участь підрозділи Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Сухопутних та повітряних сил України, а також інженерні війська. «Сібриз» – це багатонаціональні військові навчання, які тривають в Україні з 1997 року. Співорганізаторами навчань є Україна та США. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції суттєво ускладнилась, про що свідчить підвищення кількості та інтенсивності ворожих обстрілів вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Всього минулої доби російсько-терористичні війська і майже 40 разів обстріляли позиції Збройних сил України.
Зокрема, левова частка цих обстрілів відбулася саме за темної пори доби. Особливо гаряче вчора ввечері та вночі було в районі Авдіївки та у західному передмісті тимчасово окупованого російськими загарбниками Донецька. Винятково ворог знахабнів із настанням Сутіна, коли майже з усього наявного у нього піхотного озброєння, а також мінометів калібрів 120 і 82 мм, почав обстрілювати одразу декілька наших опорних пунктів, котрі розташовані на підступах до Авдіївки. Хлібне перемир'я триває лише на папері. Бойовики все частіше порушують домовленості про припинення вогню. Чи не найбільше це відчувають українські воїни, котрі боронять Авдіївську промзону. Почастішили їхні обстріли. Вони намагаються нав'язувати нам бій, тобто, щоб спровокувати нас на вогонь у відповідь, але ми на їхні провокації не ведемося. Слухаємо, дивимося, з яких позицій вони ведуть вогонь і доповідаємо. А потім, уже якщо щось критичне, то ми потім вже відкриваємо вогонь по ним. Тепер неподалік станиці Луганської нашим воїнам протистоять російські найманці 11-ї мотострілецької бригади. Свій заїзд вони добряче відзначили алкоголем та щільною стріляниною по наших позиціях. Спостерігалися висування противника на передовій їхні вогневі позиції. Відкривали вогонь як зі стрілецької зброї, так і з гранатометів та автоматичного гранатомета на станку. Напроти нас, по доповідям розвідки, 11-та бригада стоїть мотострілкова. Досить професійно працюють, відкривають вогонь з різних вогневих точок. Снайпера працюють в парі з кулеметниками. Обстановка вздовж усієї лінії бойового зіткнення повністю контролюється українськими захисниками. Також жоден військовослужбовець внаслідок бойових дій минулої доби та вже сьогодні не постраждав. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Другу річницю від початку роботи на Миколаївському міжміському автовокзалі відзначає волонтерський пост для учасників АТО. Що об'єднує містян, які день у день зустрічають, допомагають та проводжають українських захисників? Дивіться далі. Через Миколаївський пост автовокзал прийшла не одна сотня тих, хто зміг допомогти військовослужбовцям і словом, і ділом. Сотні людей, і волонтери, і помощники, і феї-дарители, как мы на них называем, в течение двух лет активно помогали для того, чтобы этот пост состоялся и во время открытия, и после открытия уже во время его, так сказать, наполнения продуктами питания и дежурными. Приєднувалися до команди в першу чергу за патріотичними переконаннями, але дивлячись на роботу одних, інші не могли стояти осторонь доброї справи. Приєдналася я до Наталки і Дениса, тому що я їх знаю давно і постійно в Фейсбуці. Не вистачає людей. От я вийшла до них. Зараз я з ним вже 2 місяці, може навіть більше. Мені це подобається, в мене багато друзів. Мій чоловік для нашого посту написав пісню, мене всі підтримують. Волонтерство стало гарним прикладом для багатьох інших. Бібліотекар, перукар чи підприємець – для доброї справи професія та зайнятість не мають значення. Було б бажання. Не на один день пост не закривався. Ніколи не було у нас якихось збоїв, якихось непорозумінь. Це все місто може повчитися в нашого посту саме цьому, як робити справу дружно, дружним колективом, цінувати з повагою до кожної людини. Волонтери зазначають, час, відданий до допомоги іншим, завжди змінює власне життя. На перетині військового і мирного шляхів залишатися байдужим неможливо. Ти з ними знайомишся, знаєш їх вже родини, їхніх батьків, сім'ї. Ну, за такі роки, звісно, ти проникаєшся вже. Під час зустрічі на усю команду волонтерів чекав символічний подарунок від координаторів посту – футболки з логотипом. Ребята делают очень классное, очень правильное дело. Достаточно еще есть количество проблем и вопросов у ребят, которые необходимо им помогать. В данном случае вот этот, ну, то, что называется волонтерский пост, там, где ребята знают, что всегда можно туда обратиться, получить какую-то первую необходимую помощь в любой сфере, чтобы они не испытывали. Ганна Бадіна, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Обурені миколаївці в соціальних мережах скаржаться на роботу спецлінії 102. Чи можливо в разі необхідності дозвонитися до поліції та наскільки це вірогідно, вирішила дізнатись і наша знімальна група.
Разом із реформою поліції зазнала зміни система роботи спецлінії 102. Наразі контакт-центр обладнаний таким чином, що дзвінки не скидаються і абонент не чує коротких переривчастих гудків, якщо лінія зайнята. Саме тому у людей складається враження, нібито оператори не беруть слухавку. С 2016 года, когда была запущена новая полиция, патрульная полиция, система работы линии 102 также требовала реформирования и обновления. На сегодняшний день на линии работают каждый день посменно 4 оператора и 2 диспетчера, всего штат операторов 16 человек, которые принимают от 250 до 600 звонков в день при норме в 150 звонков. Саме через перевищення норми дзвінків в рази миколаївці не можуть додзвонитися до правоохоронців. Я позвонил еще на 102, в связи с тем, что ну, там во дворе ребята в 2 часа ночи решили устроить дискотеку. Ну, так как я не сторонник решения проблем самостоятельно, когда есть для этого соответствующие службы, которые мы платим за это деньги, я позвонил 102 и прождал 15 гудков, и никто не взял трубку. А в очередной раз никто не взял трубку. Про ситуацію, яка склалась, правоохоронці знають не з чуток. Адже роботи стосовно створення нового кол-центру тривають більш ніж півроку. Уже с конца июля будет запущена новая линия, обновленный колл-центр линии 102. И для того, чтобы отрабатывать Николаевскую область, также необходимо увеличить численность операторов еще на 16 человек. И пока стоит только вопрос об увеличении помещения, о другом помещении, где сможет размещаться этот колл-центр. Для того, щоб новий кол-центр запрацював хоча б у тестовому режимі, протягом поточного року правоохоронці закупили нові сервери, замінили комунікації, провели кваліфікаційну роботу з операторами. Також передбачається передзвін поліції у випадку, якщо абонент з якихось причин не зміг з першого разу зв'язатися з оператором. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальники Миколаївщини організували профілактичний рейд на узбережжі Чорного моря в районі селі Рибаківка Березанського району. Вони нагадали курортникам про правила безпечної поведінки на воді. Рятувальники наголошують, кількість трагічних випадків на водних об'єктах викликає суттєве занепокоєння. Так, з початку року в області зареєстровано 17 надзвичайних ситуацій на водоймах. Загинуло 10 чоловік, 15 врятовано. Тому надзвичайники продовжують організовувати інформаційно-профілактичні заходи, які спрямовані на попередження травмування та загибелі на водних об'єктах. Під час бесід акцентували увагу громадян на тому, що зазвичай причиною виникнення небезпечних ситуацій на воді є людська недбалість та порушення правил безпечної поведінки. Як приклад, рятувальники розповіли відпочиваючим реальні історії загибелі та порятунку людей, які сталися у поточному році. Окремо звернулися до осіб, які відпочивають із маленькими дітьми. Нагадали їм, що в жодному разі не можна залишати малечу одних без нагляду та дозволяти їм самим йти до моря. На згадку відпочиваючим подарував інформаційно-просвітницькі брошури від служби порятунку 101. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. З підвищенням мінімальної заробітної плати в Україні вдвічі зросло і податкове навантаження на підприємців. Аби бізнес не згорнув свою діяльність, зокрема на Миколаївщині, було вжити низку заходів. І сьогодні підприємці разом з чиновниками та представниками фіскальної служби обговорили нагальні питання під час круглого столу. Згідно з рішенням Миколаївської міської ради, яке було прийнято 16 березня та оприлюднено 27 березня 2017 року, місцеві бізнесмени отримали можливість платити вдвічі зменшені ставки єдиного податку та податку на нерухомість. Втім, як стверджують підприємці, цього не сталося. Ми вважаємо, що з дня оприлюднення, тобто ну, вже з 28 березня, вже точно ставки єдиного податку мали бути зменшеними. Сьогодні ми вже маємо 10 липня, до цього часу ставки податків не перераховані. В свою чергу фіскали запевняють, робота з перерахунками розпочалася вже у травні. Та наголошують, що на Миколаївщині кількість платників єдиного податку досить велика – близько 32 тисяч. Відповідно, перерахунок триває довше. Крім того, на строки виконання вплинула і непередбачувана ситуація. Була хакерська атака, так званий вірус Петя, який вразив систему ДФС. Насправді, Миколаївське головне управління ДФС – воно законнечено на Київ, тобто система вона є внутрішня, автономна. На жаль, в Києві були вражені практично дві треті всіх абсолютно різних систем нашого центрального апарату. І, на жаль, це відбулося на нас, так як бази відповідні не працюють. Підприємці запевнили, що вже у вересні всі перерахунки будуть здійснені. Предпринимателю волноваться не надо, случилось то, что случилось, надо это исправить, и что ставки будут пересчитаны, потому что бизнесу начинает терять надежду.
Також підприємці звернулися до депутатів міськради з проханням підтримати відповідний проєкт рішення на черговій сесії, яка відбудеться 13 липня. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Вулична їжа, активний відпочинок, музичні виступи відомих виконавців. На березі Буського лиману організували перший фестиваль етнотрадицій «Мрії». Миколаївці та гості міста мали можливість безкоштовно насолодитись дозвіллям на свіжому повітрі. Детальніше про фестиваль – далі у сюжеті. Територію для проведення фестивалю обрав за селищем Велика Корениха. Тут зібралось понад 6 тисяч чоловік. Серед них Наталя, дівчина вперше на подібному заході. Ділиться, не очікувала, що буде така яскрава програма, та ще й безкоштовно. Мені кажеться, мало таких мероприятий, де приїжджають от, зв'язки такого рівня, як Skype, щоб було безплатно. Це дійсно хорошо. Замечательний фестиваль, дуже багато людей. Дуже удивило, що дуже багато людей. Я не думала, що всі сюди приїдуть. Музика ненавязчива, ярмарка прекрасна. Задоволені програмою і діти. Маленький Данилко дуже хотів відвідати фестиваль, і його мрія здійснилася. Мені дуже подобається, все весело, не скучно, прыгати, фоткатися. І все друге. Запросили до участі у фестивалі відомого одеського художника Олександра Мілова. Гості заходу стали першими глядачами нової залізної скульптури митця – українського трансформера. Цей 4-метровий велетень приїхав до Миколаєва з Одеси. Звати його «Укробот». Важить він цілу тону, тому що зроблений з деталей двох автівок «Запорожець». Незабаром в Одесі відбудеться прем'єрна демонстрація залізної скульптури, після чого її постійною домівкою стане одеське селище Котовського. Митець працював над цим проектом протягом 2 місяців. Что сейчас вышел 5-й трансформер, и, в общем, там есть герой такой, как Бамблби, вот. А это его одесский дедушка из Запорожца, то есть Бамблби, он же сделан из этого, из Камаро машинки, вот. Мы решили, что, ну, дед его мог быть только из Запорожца, поэтому взяли 40-ку и 30-ку, спарили их между собой, и вот то, что пока что получилось. У него будет подружка из горбатого Запорожца, вот. И из мопеда советского, там, этого, муравья мы сделаем еще малыша ему. Цього дня гості фестивалю долучились до традицій рідного краю, а саме плетіння справжнього українського вінка. Серед охочих і пані Наталя. Жінка вперше робила це та прикрасила герберами і гілочками оливи. Мій вінок – це втілення жіночності, ніжності, краси, якихось побажань. Це сьогодні таке ритуальне, можна сказати, свято, де кожна дівчина має, я вважаю, сплести собі вінка і пустити його по річці. Незаміжня, незаймана дівчина. Коли ми плетемо вінок, ми обов'язково приговорюємо. Є определені, звісно, трави. Коли в старину приплели ці всі вінки, і ми просили у цих трав сили, здоров'я, благополуччя. Алла Різніченко – одна з організаторів фестивалю. Жінка ділиться, ідея виникла спонтанно. Їй захотілося створити фестиваль, який стане традиційним для Миколаєва і зможе об'єднувати людей різного віку та соціального статусу. Когда-то услышала, молодежь разъезжается с Николаева. Я очень люблю этот город. И мне говорили, да, ну неподъемный Николаев, что им не делай? А они, ну им все не нравится. Смотрите, я очень нами горжусь. Я очень, это неправда. Мы сегодня это доказали. Лицарські поєдинки, старовинна зброя та обладунки. Поціновувачі минувшини мали змогу насолодитись історичною реконструкцією, приміряти кольчугу та відчути себе справжніми воїнами. Руки закриті шинно-бригантними наручами, і в руках у мене короткий, ну, собственно говоря, не очень даже короткий, секира датского, либо скандинавского образца, которая очень часто использовалась нашими предками-славянами. Собственно говоря, оттуда она пришла сюда. И здесь воины Киевской Руси отлично такими топорами гоняли половцев, ну и всех незваных гостей, которые приходили к нам. Головною подією фестивалю став виступ українського гурту «Скай». Миколаївці та гості міста з нетерпінням чекали, коли на сцену вийде Олег Собчук, вокаліст гурту. Музиканти виконали свої найвідоміші композиції. Людей дуже багато, до речі, тут дуже красиво, локація дуже класна. Ось, і я бачу, що люди веселі, люди готові відриватися, слухати музику, тому ми вийдемо і зробимо те, що в нас виходить найкраще. Мамані струни втрачені дні, на барикадах зоряних дін, розум серця чорний квадрат, вихід назовні прихований. Світлана Кльосова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Небайдужих до миколаївської поезії та історії міста вже вшосте зібрав арт-проект «Спаський трамвай». Чим цього разу прибавив городян мистецький захід? Дивіться у сюжеті.
Теплого недільного вечора на нетривалу прогулянку містом почали збиратися слухачі. Місце символічне поруч з історичною підстанцією першого миколаївського трамваю. Этой экскурсии хочется узнать действительно, вот что где было, как наш город строился, как начинался, какой первый трамвай был. Может, что-то интересное почерпнем, потому что ну, не с одним экскурсоводом мы ездили на экскурсии по Николаеву. Это очень интересно, очень достойная тема. Безкоштовна пішохідна екскурсія – це лише перша частина мистецького проекту «Спаський трамвай». Экскурсия называется так – «Там, где срезаны рельсы». История нашего города вот уже 120 лет, считай, связана с так называемой железной дорогой, как она сначала называлась, на конной тяге. Серед присутніх – люди різного віку. Причиною зборів цікавляться і перехожі. Вообще я всякой историей интересуюсь. Я люблю історію, в тому числі історію свого міста. Під час пішохідної екскурсії першим маршрутом миколаївського трамваю городяни дізнаються про маловідомі факти з історії рідного міста, пам'ятки, будівлі та відомих постатей минулих століть. Остання екскурсійна зупинка – театр на Адміральській. На літньому майданчику вже очікують на літературно-музичний мікс «Станція театральна». У нас, как всегда, не только поэзия, но и музыка. И сегодня участвуют 8 николаевских авторов. Тема – театр, трамвай, лето, любовь. На початку вечора для гостей – подарунок від театру «Стук». Если хотите, то посмотрите, картина – это николаевский трамвай. Если хотите, то посмотрите, картина – это николаевский трамвай. Такой конгломерат и синтез театрального искусства, музыкального искусства. И самое главное, виновники сегодняшнего торжества – это литературное объединение, объединение наших ведущих литераторов, людей, которые несут светлое в массу. И очень приятно, что Ольга Сквирская, организатор этого проекта, ее инициатива. И надеемся, что это станет доброй традицией. Сповненою різними емоціями творчу атмосферу вдалося створити митцям та поетам Аркадію Сурову, Максу Айдаху, Олегу Духовному, Артему Куцулапському, Ользі Сквирській, Сергію Зубцю, Олегу Дорошу та Євгенію Уманову. Особливістю 6-го спаського трамваю став платний вхід – 30 гривень. Для організаторів це експеримент. Чи готові миколаївці платити за поетичний вечір? Квитків було придбано близько сотні. Ганна Бадіна, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Тенісний турнір «Миколаїв Дабл Опен» відбувся цими вихідними в обласному центрі. Про аматорські змагання дивіться далі. Тенісні змагання у чоловічому парному розряді стали першими після того, як корти були розблоковані та відкриті для пересічних шанувальників спорту. Цей турнір зібрав близько півсотні учасників. Серед них – перший миколаївський майстер спорту з тенісу Олег Славцов, старішина тенісу Віктор Малицький, гості з інших міст країни і члени миколаївського клубу «Fair Play». Я вам желаю, прежде всего, сьогодні отримати удовольствие від тенісу, а також… Это является одна из больших баз Советского Союза, бывшая. На парад відкриття завітало чимало відомих городян. Вони привітали усіх учасників, побажали перемоги та закликали усіх до співпраці. Адже головна мета змагань – залучити побільше миколаївців до тенісу. Пользуясь олімпійським принципом головного участі, ми намагаємося побідити, звісно. Судя по всьому, по першій партії, то тут ребята підготовлені і нам буде складно. Організатори запевнили, тенісний турнір «Миколаїв Дабл Опен» будуть влаштовувати щороку. Анна Зінченко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Зустрінемось вже завтра. Гарного вам вечора!